У непростий час для нашої країни, коли кожен внесок у спільну перемогу має велике значення, потужна спільнота молодших спеціалістів з медичною освітою лікувальних закладів нашого міста, а це і медичні сестри, і медичні брати, акушерки і фельдшери, лаборанти та рентген-лаборанти, зубні техніки, взяли участь в акції допомоги військовим Кременчука. До Міжнародного дня медичної сестри, яке відзначатимуть 12 травня, за короткий проміжок часу медичні фахівці зібрали значну суму, на яку закупили та передали необхідне обладнання, яке потребували військові 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Покликані серцем – це гасло наших молодших спеціалістів з медичної освіти всіх міста нашого Кременчука. Це серце, яке біля новонародженої дитини, дорослішої дитини, біля хворого і тяжко хворого. Всі ці серця, вони біля вас. А ще ці серця біля наших колег, які змінили медичну форму на військову форму. Бережіть себе, а ми будемо все робити для того, щоб була перемога. Дякую вам велике. Дякую. Ой, тримайте, тримайте. Такі події – важливе нагадування про те, що кожен з нас може зробити свій внесок у захист нашої країни та її майбутнього. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.